Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова Чимдуж готується до прийому хворих на коронавірус. Для них призначили два корпуси – терапевтичний і старий хірургічний. Ці два корпуси, вони ізольовані і вони мають змогу приймати і тут пацієнтів, і для під'їзду швидких із того двора, який знаходиться біля старого хірургічного корпусу. Цей корпус на 180 ліжок. Але ми плануємо, що 15 ліжок обов'язкових будуть в реанімаційних відділеннях, де будуть одержувати допомогу самі важкі пацієнти з коронавірусом. Приймати людей із підозрою на коронавірус будуть у спеціальних наметах, які будуть на території кожної госпітальної бази. На території обласної лікарні намет уже розгорнули. Буде 12 палаток, зараз 8. І якщо в разі необхідності додаткові треба ставити, ми їх за 3 години разом з ДСНС готові з підключенням до електроенергії підключити. Тобто за 3 години розгортається така мобільна палатка, да, мобільне місце для приймання хворих. І ще додатково у нас що буде на напрямку Царичанки, ми поставимо зараз мобільні госпіталі для приймання людей, які будуть їхати з Києва і за кордону. Загалом у Дніпропетровській області планують відкрити 12 госпітальних баз. За словами очільника області, наразі затверджених МОЗом 6. Облаштувати госпітальні бази допомагають за рахунок партнерів і держави. 180 ендотрахіальних трубок, 1600 бахіл, 30 тисяч пар рукавичок, 84 термометри, 150 костюмів біозахисту. 1 квітня до лікарні Мечникова надійшов черговий вантаж. Ще сюди ми більше підвеземо додатково костюмів ізоляційних і халатів для лікарів. Ця потреба ще має бути закрита додатково. Але на сьогодні рукавичок, на сьогодні бахіл, медичних респіраторів достатньо вже в цій госпітальній базі. Ми акумулюємо, да, всі ресурси і рахуємо, наскільки пацієнтів нам вистачить і апаратів, і засобів індивідуального захисту. Тобто Дніпро і Кривий Ріг – це як головні госпітальні бази. Ми максимально їх підготували на 1-2 тижня активного розповсюдження коронавірусу. Зашкодити розповсюдженню коронавірусу у Дніпрі намагаються місцеві служби. З тиждень тому рятувальники почали обробляти вулиці, а комунальники – під'їзди. А от обробка сміттєвих баків – звичайна процедура і поза карантином. Це звичайна процедура, це практика. Ну, с пандемией мы делаем это просто более тщательно. То есть никакого здесь особенного, каких-то особенных действий не происходит. Это требования, это санэпидемтребования. Кирило Бережний, Олександр Наумов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.